Житловий комплекс «Діброва парк». Цілі Кремля набагато ширші за Україну. Світ повинен усвідомлювати, що стоїть на кону, заявив очільник МЗС Дмитро Кулеба. Під час онлайн-звернення до німецького аналітичного центру міністр вкотре зазначив, що допустити заморожування війни в Україні не можна, бо тоді рівень пропаганди в Російській Федерації лише зростатиме, як і ненависть до України та інших країн Європи і народів цих країн, що може спровокувати загрозу нової хвилі агресії не лише до України. Дипломат наголосив, що тільки нищівна поразка Росії може зупинити Кремль, і закликав разом працювати, аби зупинити терор Росії. Пане Петре, зовсім буквально нещодавно аналогічні речі озвучував можливість розширення конфлікту, переростання локальних конфліктів у глобальне зіткнення, озвучував і Буданов, голова української розвідки. І ось зараз виходить двоє політиків, двоє людей дуже поінформованих, ну політики, управлінець, так, військовий, двоє очільників українських, вони говорять про одне і те ж. Це, ну, така поінформованість, це модель, яка дійсно розвивається, чи тут є ще політична складова, і вони намагаються, ну, скажімо так, нагадати світові про загрози, нагадати тим же республіканцям, що не треба сваритися і вганяти власну країну у кризу неспроможності ухвалювати швидкі рішення тоді, коли існують загрози. Але це трішки згущування барв. Чи ми дійсно уже всередині світової війни? Ну, ви знаєте, я не настільки поінформований, як Буданов, Кулеба, і не маю доступу до якоїсь ексклюзивної, надзвичайної інформації. Але те, про що вони говорять, я, власне кажучи, бачу і сам, і можу зробити достатньо нехитрі висновки на основі тієї ситуації, яка розвивається у світі. Тобто ми бачимо, як на наших очах формується і вже, в принципі, завершило своє формування віз зла, куди входять в першу чергу Росія, Іран, Китай і низка сателітів цих держав. Тобто держав, які повністю від них залежні. А також численних недержавних чи квазідержавних утворень на кшталт того самого Хамас, які повністю підпорядковуються цим, скажімо так, основним державам. Ці держави, вони між собою повністю взаємодіють. Тобто немає ні для кого секретом, що Росія має змогу продовжувати війну в першу чергу за рахунок допомоги з боку Китаю і Ірану. Іран постачає туди зброю, технології виробництва дронів, без яких Росії було б дуже і дуже важко. А Китай скуповує російські ресурси, дає їм живі гроші, дає їм можливість купувати необхідне обладнання. При цьому так само Іран і Китай багато що одержують від Росії. Вони лише посилюються в військовому плані. І ми це бачимо, як на наших очах це все відбувається, як вони нарощують свій військовий потенціал, як вони переходять до реалізації цього військового потенціалу. Тобто, знову ж таки, війна ж нова на Близькому Сході, вона стала можливою, в першу чергу, тому що військовий потенціал накопичив Іран. Секундочку. Пане Петре, так, ми вас чуємо, поки не бачимо, але чуємо, ви можете продовжувати. От, накопичив свій військовий потенціал Іран. От. І це так само факт. І якось треба на це, зрештою, реагувати. Розумієте, тривалий час Захід він продовжував носитися із ідеєю про те, що ну це якийсь локальний конфлікт в Україні, ми там почекаємо, рано чи пізно він заморозиться, і ми будемо жити як раніше. Так от, як раніше жити не вийде. Тому що, знову ж таки, от уявімо собі ситуацію реально, да? От, якщо, наприклад, справді хтось іде на якусь заморозку, що в Росії щось зміниться. Зміниться режим Путіна, зміниться його ворожість до всього світу. Вони вже скільки років накачують своїх громадян пропагандою, що вони воюють з усім світом, з Заходом, що Захід хоче їх знищити, що Сполучені Штати мріють їх всіх знищити. І от вони скажуть, ну добре, значить припиняємо відповідним чином агресивну політику. Ні, у них просто вивільняться додаткові ресурси, які вони будуть використовувати. Пане Петре, а можна от зараз запитання, можливо, наївне, але існують якісь, ну, теоретичні моделі, бодай. Світ пережив дуже-дуже багато воєн і, як мінімум, два глобальних конфлікти. Перша і Друга світові війни протягом ХХ століття. Величезна кількість інформації доступна для аналізу і для того, аби зібрати це в певну систему. От зараз
зараз ви кажете про те, що збройний потенціал накопичив Іран, а про те, що економічний і збройний потенціал накопичує Китай. Росія, ми вже бачимо, як вона реалізувала теж те, що накопичувала. Цей процес зворотний чи не зворотний? Чи от є якась така точка в цій системі, після проходження якої стає зрозумілим, що глобальної війни не уникнути? Чи зараз іще ми не в цій точці? Ви знаєте, я думаю, що глобальна війна вже йде. Просто треба розуміти, що після того, як була винайдена ядерну зброю і всі провідні світові держави стали ядерними, вони прагнуть уникати відкритих збройних конфліктів між собою. Тобто, наприклад, ні там СРСР після 45-го року, ні Сполучені Штати. Вони ж офіційно війни жодної не вели. Не було жодної війни. Були якісь спецоперації, введення обмежених збройних контингентів, якісь інші військові конфлікти через треті руки і тому подібне. І тут нічого дивного немає, що і Третя світова війна, відповідно за цією логікою, це не війна, подібна до Другої світової. Це проксі-війна, коли купа відповідних різноманітних держав змагаються між собою, але не прямо, але опосередковано, через вплив, через якісь інші відповідні інструменти. І ми бачимо, як це все охоплює весь світ поступово. Тобто вона не починається одномоментно. Це поступовий конфлікт, який починає розповсюджуватися, поширюватися. І ми чекаємо, коли, наприклад, знову ж таки в цю війну відкрито вступить Китай. А він, очевидно, має наміри про це до цього. Ми знаємо, наприклад, що цього тижня вийшла заява із Генерального штабу Південної Кореї, що Північна Корея готується до війни проти них. І очевидно, що це ж, ви розумієте, якщо, наприклад, ми би там, наприклад, ще деякий час тому цю інформацію прочитали, ми думали, можливо, це якийсь алармізм. Там, знову ж таки, воно у них там заморожено вже багато десятиліть, і немає ніяких ознак, що воно планує розморожуватися. А тепер ми бачимо, що відбувається в світі. Ми бачимо зустрічі між північно-корейським Кімом та Путіним. І починаєш думати, що, мабуть, щось у цьому може бути і справді. Через деякий час можуть розморозитись усі заморожені раніше конфлікти. От. Тому я думаю, що Третя світова війна, вона вже йде. Просто вона йде не у тому форматі, якого ми, можливо, чекали. Що там якісь відповідні там дивізії Сполучених Штатів будуть сходитися з дивізіями Китаю або, наприклад, Росії. Цього, швидше за все, якийсь найближчим часом не буде. Але от війна, вона в такому повзучому форматі охоплює весь світ поступово. І ми бачимо, як на наших очах це відбувається. І швидше за все, цей процес буде розширюватися, тому що я поки що не бачу того, щоб його зупинило. Пане Петре, в продовження теми призначена Конгресом двопартійна комісія написала звіт, таку рекомендацію, по-різному можна її називати, що США мають підготуватися до можливих одночасних війн з Росією і Китаєм. Це доповідь комісії зі стратегічної політики. І там вказується, що США необхідно розширювати свої звичайні сили, зміцнювати альянси і розширювати свої програми модернізації ядерної зброї. Це сприймати, що як ставки підвищуються, чи це таке, знаєте, реальна рекомендація, і тут потрібно вбачати реальну небезпеку в останньому пункті модернізації ядерної зброї? Я думаю, що це абсолютно здорова, адекватна програма дій відносно до ситуації. Просто тверезий аналіз того, що відбувається у світі. Добре, що вони нарешті прийшли до розуміння, що подібний сценарій є реальний. От ми з вами розуміємо, що тривалий час, чому Сполучені Штати стримували себе у допомозі України. Тому що там була така думка, що от холодна війна завершилася, Росія після цього не була нашим ворогом, та у нас якісь відповідні непорозуміння, але є можливість того, що в кінцевому рахунку ми повернемо союзницькі, чи якісь не союзницькі, але принаймні якісь взаємовигідні відносини з Росією. Це, до речі, думка, яку так само ці трампісти поширюють в Сполучених Штатах, що, дивіться, от Китай наш ворог, а Росія нам не ворог, давайте якось з Росією домовлятися. Розуміння того, що ніяким чином домовитись з Росією не вийде, це добре. Тому що реально з нею домовитись не вийде. Я взагалі більше вірю в можливість домовитись з тим самим Китаєм, тому що Китай це не є ірраціональний гравець. Це гравець, який налаштований на економічне зростання, на підвищення своєї економічної спроможності. А чого Росія прагне?
От що конкретно вона добивається, знищуючи все довкола, перетворюючи все довкола на пустелю? От вона одержує від цього якісь економічні зиски, чи можливості для власного розвитку, чи якісь ресурси. От що вона взагалі одержує? Це от просто відповідна сила, спрямована на знищення, на вбивство, на підтримку тероризму. І вона цим займається активно. Тому те, що в Сполучених Штатах є розуміння на рівні Конгресу подібних загроз, це добре. Питання в тому, як вони тепер будуть це все розуміння реалізовувати. Тому що насправді, якби, наприклад, у них була адекватна політика рік тому, вони б могли забезпечити адекватний рівень підтримки для України озброєнням. Росія би одержала добряче по морді, як казав наш президент.